Найчастіше небезпечні ситуації на дорозі відбуваються через банальну неуважність та необізнаність у правилах дорожнього руху. Неуважний велосипедист та необережний водій автівки подекуди можуть вляпатися у складні ситуації. М'яко кажучи, цього завжди можна уникнути, якщо уважно вести себе на дорозі. Велосипедист концентрує увагу на маневрах, які виконує, а водій перед виходом з автівки дивиться в ліве дзеркало та обережно відчиняє двері правою рукою, щоб краще бачити транспорт позаду. Знати ці прості правила означає уникнути неприємних ситуацій у майбутньому.